дитячі ігри, на розділене кохання і, зрештою, дорослі жінки. Так називається українська кінострічка, на прем'єру якої завітала і наша знімальна група. Повнометражний фільм «Стоп, земля» режисерки Катерини Горностай вже встиг полюбитися публіці за одні тільки музичні саундтреки. Ну окей, раз ми не можемо собі дозволити нірвану, значить ми будемо робити суцільно український саундтрек. І мені здається, що це дуже круте рішення. Але мені не хотілося знову ж таки звертати увагу до тих зірок, які вже супер розкручені. І тому ми почали просто шукати таку андерграунду, цікаву музику, яку майже ніхто не чув. Велику частину музичного оформлення кінострічки «Стоп, земля» написала Мар'яна Клочко, композиторка зі Львова. Робота над фільмом тривала фактично півроку, а починалося зі сценарію 2016 року. За цей час багато чого змінилося. Він став ширшим, більшим. Основна трійця друзів була до того моменту три дівчини, і туди вдався Сеня, як один з персонажів, тобто хлопець і дві дівчини. Мені стало цікавіше, як буде, якщо ось такі будуть. На головній ролі 16-річних школярів були відібрані непрофесійні актори-підлітки. Таким чином режисерка хотіла досягти справжніх емоцій. Під час знімального процесу існувала акторська лабораторія. Мені дуже важливо було, щоб зав'язалися якісь такі зв'язки всередині самої групи. Тобто, якщо ти береш от людей просто з вулиці і на другий день робиш з ними кіно, навряд вийде так, що ти відчуєш, що нібито один клас. Будуть в тебе свої діти, тоді зрозумієш. Же я не хочу дітей. Може, я child-фрі. Хто? Асистентка акторів масових сцен Наталія Дорошенко зазначає, що героями нашого часу можна з впевненістю назвати підлітків – наших дітей. Ці діти не актори. І в цьому кайф, бо вони живі, вони натуральні, вони такі, як є. І це так само, я думаю, додасть картині того життя, яке режисер хотіла передати. На сьогодні кінострічка є тріумфатором з кількості нагород. Кришталевий відмідь «Берлінале» за найкращий художній фільм. Окрім цього, 5 статуеток «Кіноколо». А найкращою виконавицею головної ролі назвали Марію Федорченко. Вона пригадує, що попри сценарій, тексту їм не видавали. І було більше імпровізацій. Наприклад, була сцена, де я мала заплакати, де я от прийшла після цієї дискотеки, лягла до мами, мала заплакати. Але в один з дублів я цього не зробила, я мовчки лежала. Воно вийшло якось, коротше, це ввійшло в монтаж. Арсеній Марков, хлопець, що зіграв головну роль, каже, що йому дуже подобається працювати в кіносфері, але не актором. Чесно кажучи, я не знаю. Я хочу залишатися в цій індустрії, але моя мрія стати кінооператором. Ну, я взагалі подумав, що Катя та Нікон, вони помилилися, тому що, ну, по-перше, це було дуже дивні обстановці. Ну і взагалі мені, я такий, о, блін, круто. Я радий, що мене запросили, нікого ще когось з підлітків там, а саме мене. Я був вражений собою, такий, ого, класно. У мене взагалі відчуття, що дівчата дуже поверхнево ставляться, судять, ну, взагалі хлопчів. А, ви не так, да? Ти відчуваєш себе самотнім? Ну, може так, але на прем'єру завітали в тому числі і інші актори. Богдан Осадчук зізнається, тема підліткового життя та школи завжди буде актуальною. Є період, коли підлітки узнають про тусовочну життя, також це цікаво молодим, взагалі прям людям, це возраст 11 до 13, яка підліткова життя. Це на самом деле завжди актуальна тема, мабуть, школи, тому хочеться побачити, побачити наше українське кіно і побачити, куди ми взагалі, в принципі, движемося і за що ми отримуємо награди. Також на захід завітали навіть гості з Вірменії, які дізналися про кінострічку зовсім нещодавно. Я вперше прийшла на прем'єру «Стоп, земля». Мені заінтересували фрагменти цього фільму, і я хотіла би побачити на цих героїв, як дійсно все на реальних событиях все відбувалося. Зйомки повнометражного фільму проходили в Києві та Київській області за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Українського культурного фонду. Загальний бюджет склав майже 25 мільйонів гривень. Коли я дивлюся цей фільм, я згадую себе, коли мені було 15-16 років, своє перше кохання у школі.
такі ж самі відчуття, які транслює Катерина та її герої на екрані. Побачити кінострічку в широкому прокаті можна вже з 20 січня у всіх кінотеатрах України. Гарного перегляду! Наталя Чинталян, Аніта Кополенко. Правда тут лайв. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Повірте нам, нам дуже приємно, коли ви реагуєте, коли ви пишете свої коментарі і коли допомагаєте нам створювати контент ще кращим. А ще ми дякуємо вам за ось такі класні вподобайки і за ваші дзвіночки. А ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію.